Які розваги можна придумати в Києві під час травневих свят на Євробачення? Звісно, лише одну. Дивитись, як горить сам Київ. Підписуйтесь на канал, і ви завжди будете в курсі останніх новин, що де горить. А якщо під цим відео набереться 1000 лайків, ви дізнаєтесь, що буде горіти перед тим, як воно загориться. Чекаю!